Почнемо із того, що на Росії масово горять нафтобази. Вчора українські дрони вдарили по НПЗ «Лукойл» у Волгограді. З початку лютого 2024 року загалом, тобто всього лише менше, точніше, ніж за місяць, це вже 7 атак на об'єкти нафтогазової інфраструктури Росії, яка негативно позначається на експорті російських нафтопродуктів. Повідомляється, що удар той, що по Волгограді, стався на технологічну установку ЕЛО АВТ-5 ТОВ «Лукойл» Волгоград «Нефтєпереробка» потужністю 3,5 мільйони тонн на годину, і нещодавно її реконструювали за 12 мільярдів рублів. Офіційних заявок від «Лукойла» не було, але, як пишуть російські ЗМІ, частину виробничого циклу доведеться залишити на невизначений термін для усунення тих пошкоджень. Проблеми на НПЗ Росії стали загалом системними. Через удари БПЛА і технологічні збої скорочується виробництво палива, яке призводить до зростання цін на Росії. Хоча в Міненерго російському визнали, що внаслідок ударів у січні експорт бензину і дизеля скоротився на 37% і на 23% відповідно. У міністерстві це назвали упавшим через ремонтні роботи на заводах обсяги. Reuters тим часом розглядає сценарій, при якому продовження ударів дронів по російським НПЗ і нафтобазам. Це все штовхає Росію до експорту нафтопродуктів на позначку до 136 тисяч барелів на добу, а це лише 1/3 від її експорту. Загалом, по атаках на 2024 рік, то, наприклад, 8 числа у Свердловській області був вибух біля станції Сан-Донато, неподалік об'єктів «Газпром нафтопродукти». 9 числа, тобто одразу наступного дня, Орловська область, дрон влетів у резервуар нафтобази «Орьол нефтєпродукт». Уже 18 числа Ленінградська область, уламки БПЛА виявлені на території АТ «Петербурзький» нефтеналівний термінал. 19 числа Брянська область, удар дронів викликав пожежу на нафтобазі в Клинцях. 21-го в Ленінградській області знову атакований порт «Услуга», вибухи на нафтовому терміналі «Новатек». Я нагадаю, що за даними Reuters повідомлялося про те, що на його відновлення потрібно буде дуже багато часу. Точних деталей не встановлювали. Ну і 24 числа Краснодарський край, удари БПЛА по Туапсинському НПЗ і тепер ще й Волгоград. Сподіваємося, що продовження буде, тому що такі удари, вони напряму впливають на логістику російської армії і на їхнє становище на Росії. А отже, є цілком законними цілями нашої країни. Тепер трохи статистики по шахедам і деяким ракетам, відштовхуючись від інформації від наших повітряних сил. У січні загалом росіяни запустили 343 шахеди, із них лише сотню у новорічну ніч. Збиті 278, загалом відсоток збитих тримається на стабільному рівні, це близько 81%. Динаміка запуску шахедів в порівнянні із минулим місяцем, точніше вже позаминулим, зменшилася, бо в минулому місяці було випущено 624 мопеда, це практично вдвічі зменшено. І пов'язано це із помітним скороченням поставок з Ірану, а також, ймовірно, із накопиченням чергових ресурсів на більш прохолодну погоду, яка очікується ближче до кінця лютого. Акцент зараз більше роблять на балістичні ракети, ніж на крилаті, тобто на те, що важче збивати нашим повітряним силам. За усі масові обстріли в січні була випущена 121 ракета Х-101 Х-555. В загальному застосовувалося близько 20 бортів МіГ-31К, 44 борти Ту-95МС, 19 бортів Ту-22М3, а також кілька десятків бортів Су-34 і Су-35. Цілями були військові об'єкти, промислові, інфраструктурні, енергетичні, де, на думку окупантів, ховалися або промисловість, або іноземні бойовики, як любить казати російська пропаганда. Враховуючи останні навчання і відкрите невдоволення командуючими усіма попередніми масованими обстрілами, в лютому можемо очікувати чергові масовані обстріли із застосуванням усього вище вказаного озброєння. В свою чергу в Україні з'явилися й інші способи, які здатні впливати як на шахеди, так і на ракети. Ці способи були успішно протестовані безпосередньо на полі бою, вони підтвердили свою ефективність. Тут без якихось деталей, але всі ці засоби, вони набирають своїх обертів, і ми впевнені, що в такому темпі, як вони розвиваються зараз, уже в цьому році вони будуть реалізовані масово в більшості областей, тому будемо збивати ще більше, точніше, наші сили оборони збиватимуть ще більше російських повітряних загроз. Тим часом, за даними Центру національного спротиву, із завербованих у Росії на війну проти України ув'язнених сформували новий штурмовий спеціальний загін, який називається «Шторм-Гладіатор». У спротиві при цьому зазначають, що це привілейований напівсекретний батальйон, який складається із декількох сотень засуджених із бойовим досвідом. І названий він «Гладіаторами» на честь колишнього генерала 58-ї армії із позивним «Спартак». Командує цим батальйоном засуджений за жорстоке вбивство колишній поліцейській. Цей підрозділ відбирає людей із високим рівнем фізичної підготовки, досвідом служби у силових структурах, а також ветеранів
бойових дій. Так, принаймні, йдеться в повідомленні Центру національного спротиву. Крім цього, у спротиві додають, що на навчальному полігоні оцих гладіаторів тренують, зокрема, колишні вагнерівці та кадирівці із підрозділу «Собор Ахмат», який є складовою Росгвардії. Тим часом аналітики ІСВ проаналізували заяви Росії на підтримку Ірану після ударів Сполучених Штатів по проіранських бойовиках. У звіті вказують, що Кремль подвоює свою підтримку Ірану у той час, як Сполучені Штати завдають ударів, щоб запобігти атакам підтримуваних Іраном бойовиків в Іраку, Сирії та Ємені на американські та інші об'єкти. Міністерство закордонних справ Росії засудило удари США у відповідь по позиціях підтримуваних Іраном ополченців в Іраку, Сирії та Ємені, які були завдані 3 лютого, тобто вчора. Речниця так званого МЗС Росії Марія Захарова засудила ці удари як нібито кричущий акт американо-британської агресії. Заявили, що вони демонструють агресивний характер політики США і повну зневагу до міжнародного права. Хто би зрештою говорив. Захарова стверджувала, що авіаудари Сполучених Штатів спеціально розроблені для подальшого розпалювання конфлікту на Близькому Сході. І крім того, вона розкритикувала Велику Британію за участь в авіаударі і заявила, що Великій Британії ще належить відповісти за свою завзятість у підтримці провокаційної політики США. Росія зажадала скликати засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй у зв'язку із цими американськими ударами. Воно заплановане на 5 лютого. Аналітики при цьому зазначають, що Росія часто використовує своє посилання на міжнародне право для підриву законної діяльності США на Близькому Сході. Ми, зрештою, до ударів ще повернемося. Зараз про те, що адміністрація американського президента Джо Байдена заявили, що не підтримує законопроєкт про підтримку Ізраїлю без допомоги Україні, назвавши це цинічним політичним маневром республіканців. Це заява речниці Білого дому Карін Жан-П'єр щодо останнього законопроєкту республіканців у Палаті представників. У заяві Білого дому вказують на те, що упродовж декількох місяців адміністрація працювала із двопартійною групою сенаторів над угодою про національну безпеку, яка захистить кордон Сполучених Штатів і надасть підтримку Україні та Ізраїлю. Саме тоді, коли законодавчий проєкт уже майже готовий, республіканці в Палаті представників вдаються до цинічного політичного маневру. В адміністрації Байдена наголошують, що безпека Ізраїлю не повинна бути політичною грою. Далі цитую: «Ми рішуче виступаємо проти цієї витівки, яка не забезпечує захисту кордону, нічого не робить, щоб допомогти народу України захистити себе від агресії Путіна і відмовляє в гуманітарній допомозі палестинському цивільному населенню. Республіканці в Палаті представників повинні працювати над цими нагальними питаннями національної безпеки у двопартійному форматі, як це роблять адміністрація та Сенат». Я нагадаю, що ці заяві передувало те, що спікер Палати представників США Майк Джонсон пообіцяв у суботу, що наступного тижня Палата представників проведе голосування щодо законопроєкту про прискорення виділення Ізраїлю майже 18 мільярдів доларів безпекової допомоги без жодних інших умов, включно із допомогою Україні. Тобто Україна у ці плани не входить. Вони хочуть зробити це в обхід того, про що вони загалом голосували. Що стосується ударів від Сполучених Штатів та Британії по позиції бойовиків, то у суботу, тобто вчора, військові США і Британії за підтримки союзників завдали чергових ударів по хуситах у Ємені. Сполучені Штати і Великобританія в суботу завдали ударів по 36 об'єктах хуситів у Ємені в рамках другої хвилі атак, спрямованої на подальше знешкодження підтримуваних Іраном угрупувань. Останні удари по хуситах були завдані військовими кораблями і винищувачами вслід за повітряною атакою в Іраку і Сирії, яка була в п'ятницю. І вона була спрямована проти інших підтримуваних Іраном бойовиків у відповідь на удар безпілотника, який, я нагадаю, вбив 3 американських військових у Йорданії на минулих вихідних. Цілі хуситів розташовувалися у 13 різних місцях і були вражені американськими винищувачами FA-18 з авіаносця USS Dwight Eisenhower, а також есмінцями USS Gravely і USS Carney, які завдали ударів ракетами Tomahawk із Червоного моря. Сполучені Штати попередили, що їхня відповідь після загибелі солдатів на базі Tower-22 в Йорданії минулої неділі не обмежиться однією ніччю, однією ціллю або однією групою. Але хусити майже щодня здійснюють ракетні або безпілотні атаки на комерційні та військові кораблі в Червоному морі, і вони чітко дали зрозуміти, що не мають наміру згортати свою кампанію. У своїй заяві Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, зазначив, що військові США і Великобританії за підтримки Австралії, Бахрейну, Канади, Данії, Нідерландів і Нової Зеландії завдали додаткових ударів по військових об'єктах у контрольованих хуситами районах Ємену. За його словами, ці удари покликані ще більше підірвати і послабити
ослабити можливості підтримуваного Іраном ополчення Хуті здійснювати свої безрозсудні і дестабілізуючі напади на американські та міжнародні судна, які на законних підставах здійснюють транзит через Червоне море. Я ж тим часом нагадаю, що ситуація, яка зараз відбувається із хуситами і коаліцією наших союзників і партнерів, вона не зникне сама собою, тому що хусити чітко продемонстрували, що вони не збираються відступати. Вони почали атакувати цивільне судноплавство у Червоному морі і тим таким чином контролювати в тому числі різні протоки. Тому що після нападу Хамасу на Ізраїль, це було 7 жовтня минулого року, тобто не так насправді давно, лише кілька місяців тому, хусити безпосередньо атакували територію Ізраїля і ракетами, і дронами. Але коли зрозуміли, що ця тактика, зрештою, не дає жодних результатів, вони почали атакувати територію, де ходять цивільні кораблі для того, щоб завдавати більше шкоди, тому що таким чином цивільному судноплавству доводиться шукати обхідні шляхи, що в кінцевому результаті здорожчує вартість, перепрошую за тавтологію, кінцевого продукту, але, ну, зрештою, так є, майже на 50%. Тому вони зараз активно атакують ці кораблі, причому атакують їх найрізноманітнішими способами. Вони використовують безпілотники різноманітного типу, навіть FPV в тому числі, вони використовують далекобійні ракети і вони мають на озброєнні надводні дрони, які допомагають здійснювати їм, зрештою, такі терористичні атаки. Тому відступати вони не збираються. Це питання, скажімо так, воно ще не завершено нашим союзникам і партнерам. Ще доведеться його вирішувати, як тільки інформація буде з'являтися про чергові атаки, як з одного боку, так і з іншого. Ми обов'язково вас про це інформуватимемо.